Анна і Елемир – подружжя із села Дерцин. 11-й рік поспіль цілодобово на варті добровільної пожежної частини. Чоловік – пастор реформатської церкви, а дружина працює стоматологом, а паралельно – рятувальницею. До слова, єдина жінка у команді. Пожежну частину створив тато мій, Миколай Вович Жуковський. Це була сама перша пожежна частина, яка була добровільна в Україні. І він створив вже в 2005 році. І в мене завжди була мрія, щоб я стану пожежником. Просто чекала, щоб було 18 років. Коли я почую сигнал, я зразу постараюся піти з нашими колегами. І завжди попробую допомогти. Звичайні люди, кожен на своєму робочому місці. А от коли отримують сигнал небезпеки, миттєво реагують і перетворюються на рятувальників. Пожежна частина розташована практично у центрі села, рятувальникам недалеко бігти. За кілька хвилин вже переодягаються. До слова, амуніція, спеціальне обладнання, пожежні машини. Хоч старенькі, але на ходу. Це благодійна допомога від закордонних партнерів. Да, наша робота важка, тому що хвилини дуже важливі. Тому що якщо ми дуже пізно або невчасно, тоді це буде, може бути проблемою. Душевно дуже важко, бо я дуже часто зустрічаюся з хазяїнами та запитаю, що сталося, і дуже важко просто допомогти і спілкуватися. Працюють командою. На виїзді у одній машині 5-6 рятувальників-добровольців, які пройшли відповідне навчання та інструктаж з іноземними колегами. От Адальберт Пушкаш вже на поготові. Чоловік з досвідом. Самого першого дня заснування пожежної бригади. Десь 5 хвилин із дому, то передітися. Так обично виїжджаємо через 10 хвилин. Поки вже збираємося тут. 5 або 6 чоловік. Не більше, бо вже ніхто не є вдома, більше чоловіку нема. Важка робота це, важка? А, ні. Але потрібна, ні? Потрібна, так. Да. Вже 18 років. Команда готова до виїзду. Виклик отримали від місцевих жителів. Щось горить на околиці села. Прибули за 10 хвилин. І до роботи. Давай воду! Воду давай! Першого разу ми задали питання, чи є хтось в хаті, хтось остався. Якщо ні, то ми починаємо жити і допомагати. Цю пожежу невеличку за 10 хвилин можна, можливо, було затушити. Улітку, да, все сухо, і люди не хочуть просто зрозуміти, що дуже опасно це або десь в лісі пікнік зробити, або десь в селі тут, ну це дуже опасно. Наразі у складі церковної добровільної пожежної бригади півсотні місцевих жителів. Люди готові у будь-який час доби залишити справи та сім'ї, аби допомогти у біді. Працюють безкоштовно. Приблизно 6-7 кілограм важить. Так, трошки важко, бо я тепер сама служу в цій команді, але завжди хотіла стати пожежником, бо приклад був мій тато, бо він створив цю команду. Він завжди сказав, що треба допомогти всім, кому можемо. Хоч і ввечері, хоч і зранку, хоч вони на роботі працюють, тому що це добровільна команда. Це означає те, що хлопці мають свою роботу, сім'ю, і вони, наприклад, коли в нас виклик, то вони із дому або з робіт просяться, щоб дати допомогу. Наше лого, наше мото добровільної команди – це служіння. І наша служба, що ми робимо як добровільні, це служимо як наше мото, це наше мото те, що Божа слава, а другій людині допомога. Такі добровольчі підрозділи рятувальників популярні за кордоном. Ідею побачив та втілив у життя батько Анни, пастор місцевої церкви. Заснували бригаду у 2005 році. Поступово побудували гараж, залучили все необхідне для роботи. Був потоп на Закарпатті, і мій тесть Микола Шуковський Львович, в нього така думка виникла, якось допомогти людям, які постраждали в біді. І
так ідея народилася, щоб люди, які добровільно хочуть допомогти, неважливо те, що пожежа чи потоп, і так в них виникла думка, щоб створити пожежну команду. Для закарпатських рятувальників це велика допомога, особливо при надзвичайних ситуаціях. Вони були першими на теренах України, які робили це безкоштовно і допомагали рятувальникам. Хочу зауважити, що їхня допомога є досить суттєвою, адже вони залучаються і на масштабні пожежі, і на ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, і на ліквідації наслідків повенів чи буревіїв, і не лише на Мукачівщині, а й на Берегівщині. Радіус їхнього обслуговування – це понад 10 населених пунктів. Гроші за це не беруть, а ліквідовують пожежі добровільно і на зовсім безкоштовній основі. Це дуже приємно, дуже тішить, що в Україні ще залишились такі люди, які можуть на патріотичній основі за власним ентузіазмом здійснювати гасіння пожеж, допомагати професіоналам ДСНС і бути нашими безцінними помічниками. Перша в Україні церковна добровільна пожежна частина стала прикладом для наслідування. Люди згуртувалися і відкрили подібну у селі Вари на Берегівщині, а згодом почали з'являтися і у інших куточках України.